Лідера кримсько-татарського народу, народного депутата України Мустафу Джемілєва сьогодні не пускали в Крим. В Армянську на кордоні з материковою Україною озброєні люди заявили, що його ім'я в чорному списку нев'їзних на півострів. Понад 40 хвилин Джемілєв разом з головою Меджлісу Рефатом Чубаровим чекали на результати перемов, які так звані кримські прикордонники вели з кимось по телефону. Зрештою, їх таки пропустили. За словами Джемілєва, вирішальним став дзвінок з Москви. На території Криму їх зустрічали співвітчизники. Колона з півсотні машин з українськими кримсько-татарськими стягами рушила в Сімферополь. Реакція кримчан вразила, каже Джемілєв. Автомобілісти вітали колону сигналами і світлом фар. Перехожі махали руками, дехто навіть плакав. Український прапор перед приїздом Мустафи Джемілєва з'явився і на будівлі Меджлісу. Його зняли після так званого референдуму. Джемілєв дорікнув за це керівникам Меджлісу. А ще за прохання зустрітися з Путіним і співпрацю із самопроголошеною кримською владою. Я був взагалі противником делегування незаконної власті. Ці люди, яких ми Рултай или там Меджліс направил, вони не рішать цих питань. А само направление туда, оно комментируется, и вполне нормально комментируется, как все-таки сотрудничество с оккупационной властью.